Друзі, ми повернулись. Так, Марина Клим, Денис Похилов, студія Бас ТВ. І продовжуємо наш ефір новинами спорту. Маємо і такі вболівальники «Динамо», які приїхали підтримувати свою команду в Афіни. У першому матчі 1/16 фіналу Ліги Європи проти місцевого АЕКа піддалися атаці з боку грецьких фанатів. Між вболівальниками сталося не менше двох сутичок. За попередньою інформацією, українців атакували десятки фанів. Про постраждалих у результаті конфлікту інформації поки що немає. Відзначимо, що деякі джерела заявляють про участь у бійках фанатів «Спартака», московського «Спартака». Нагадаю, москвичі мають дружні стосунки з шанувальниками «Олімпіакоса», що, ймовірно, може бути причиною їхньої присутності у столиці Греції. І є одне з відео того, як відбувався напад на українських вболівальників в одному з ресторанів «Афін». Ну, ось так, скажімо так. Це говорять деякі аналітики про те, що, можливо, це були фанати «Спартака», яким чином вони взагалі опинилися в Греції, коли, якщо говорити про Лігу Європи, про тур, який був у четвер, «Спартак» грав у Франції, у Ніці. Яким чином вони опинилися в Афінах і взагалі бились з українцями? Можливо, це не «Спартак»? Ну, проте говорить, що там «Спартак» був. Ну, подивимось справді. Я думаю, варто очікувати ще. Це було, до речі, затримання. Проходило в Афінах після тієї бійки. Я думаю, варто очікувати на якусь офіційну позицію фанів «Спартака». Тому що про них говорять в такому ключі. І, якось буде дивно, якщо вони... Ну, вони мають відповісти, власне. Ну, так. І буде дивно, якщо вони нічого не скажуть, ніякось не прокоментують. Чи були вони? Їх там нєте. Вже ще одне їх там нєте, та виходить. Ну, от, по всіх фронтах, розумієш? Так, от ще одна новина, просто сайту обозрівателі, російські ультрас напали на вболівальників «Динамо». Тобто, ну подивимось, хотілося б так почути офіційну версію «Спартака», фанатського корпусу «Спартака», тому що це прецедент. Ну, хто ми м'ясо, ну це зрозуміло і так. Ну, в принципі, подивимось так, очікуємо саме такої реакції. Далі йдемо. Ну, а 16 лютого сьогодні, рівно о 19 годині, розпочнеться друга частина української прем'єр-ліги сезону 2017-2018. Першим матчем цього року стане битва між Донецьким «Шахтарем» та Одеським «Чорноморцем». Чинний чемпіон, звичайно, вважається фаворитом матчу, але головний тренер одеситів Костянтин Фролов зауважив, що «Чорноморець» буде надмотивований у матчі з «Шахтарем». Натомість Нірак ні Петряк, ні Фред та Фомін вони пропустять перший матч до Донеччини у 2018 році. Щодо інших матчів цього туру, Сталь з Каменського прийматиме Олександрію. Верес відправився в гості до Ворскли. Львівські Карпати спробують піднятися з дна турнірної таблиці у матчі з Зорею, яка, до речі, займає зараз четверте місце. Кропивницька Зірка гратиме з Маріуполем, а київське Динамо зустрінеться з Донецьким Олімпіком. Нагадаю, наразі перше місце за Донецьким Шахтарем у гірників 42 очка. Динамо друге з 39 поінтами, Ворскла – третя – 31 поінт, та Зоря – четверта – 27 очок у луганчан. Ну, не знаю, щодо цього матчу, щодо Шахтар-Чорноморець, звичайно так, Шахтар має великі шанси на перемогу, але, от бачите, головний тренер одеситів пообіцяв боротися. Подивимось, чи вийде у них поборотися, тим більше Чорноморець підходить до продовження сезону з майже оновленим складом. Є трансферні такі були моменти в складі одеситів. Я думаю, буде дуже цікавий матч сьогодні на 19-й годині. Обов'язково обозріватель про це говоритиме, що ж там, як відбуватиметься той матч між Шахтарем та Чорноморцем. Далі йдемо до боксу. Український боксер, чемпіон світу за версіями WBC та WBO у важкій вазі Олександр Усік удостоєний звання кращого боксера січня по версії Всесвітньої боксерської ради. Про це повідомила прес-служба організації. Відзначається, що у першому місяці 2018 року боксер не тільки захистив свій титул WBO, нагадаю, а й об'єднав його з титулом WBC і став першим після Володимира Кличка українцем, кому вдалося зібрати кілька чемпіонських поясів. Додамо, що ці два титули українець має захистити 11 травня у фінальному бою у Всесвітньої боксерської суперсерії проти володаря поясів IBF і WBA супер Мурата Гасієва. Буде бій, буде цікавий бій, я думаю, між Гасієвим. Я впевнена, що буде дуже цікаво. Так. І знову ж таки, в наш сайт обозріватель є розділ «Спорт» буде робити текстову трансляцію, тому обов'язково дивіться, там буде останні найсвіжіші моменти всього бою. Ну, дійсно, будемо вболівати. Так, це буде серйозний бій, тому що Гасієв – це надсерйозний суперник для Усика. Усик – серйозний суперник для Гасієва, але у Гасієва, скажімо так, більше досвіду. І, ну, хочеться, так, хочеться вже 11 травня, хочеться
хочеться дивитися на цей бій. Так, справді, Дима Гасіїв стане серйозним суперником для Олександра. Далі йдемо і поговоримо про гаряченька. Сьогодні ж п'ятниця, треба, знаєш, так, ох. Ти як завжди. Ну, та я завжди. Американська спортсменка Пейдж Спірінак зіткнулася з великими неприємностями через свою зовнішність. 24-річна американка, яка володіє негласним титулом найкрасивішої гольфістки світу, отримала на свою адресу безліч загроз і прокльонів тільки через занадто відверті наряди. Я отримувала погрози, люди вторгалися в моє особисте життя, шантажували. Це несправедливо по відношенню до мене всіх моїх досягнень, заявила Спірінак. Щоб убезпечити пишногруду учасницю, організатори одного з місцевих турнірів навіть видали розпорядження про спеціальний дрес-код для дівчини. Попрошу колег показати фотографію, вона там в такому комбінезоні синьому. Ні, це надто відверте, скажімо так. Ось так, такий вона вигляд, можемо трошки зупинитись, підняти. Ось, оце вона такий вигляд має... Ну, за умов звичайного матчу. Тобто, так, ну, я б не сказав би, що це відвертий наряд. А її вдягли в скафандр? Тим, знаєте, та, ну, що і справді скафандр вдягнути? Ну. Маємо так ще показати світлину. Ось так Пейдж має вигляд ось такий. Ну, в принципі, щоб захистити дівчину. Як ти до цього ставишся, Марин? Я вважаю, що це дискримінація. Дискримінація? Ну, ти ж бачиш, до неї ставляться жорстоко. Я не розумію, як можна ставитися жорстоко до такої дівчини. Я думаю, що це заздрість. Заздрість, так. Це все лише заздрість. Хейтери. Хейтерс гана хейт. Ну, менше з тим. Її, от бачите, спеціальну форму, навіть можемо так знову прокрутити, світлини. Ну, ось такий вигляд, та вона має. Це не форма, якщо що. Це не форма, так, це не форма. Десь ми її ще шукаємо. Давайте ще далі дивитись, бо має бути 100% форма. У цієї дівчини, так, ну, отака, оце і є форма. Ну, слухай, нормально. Ось така дівчина. Що ж, такі маємо новини спорту на сьогодні. Так, боліваємо, нагадаю вам, сьогодні футбол, ще буде повертатися українська прем'єр-ліга. З якими настроями вона повернеться, ми це дізнаємося вже після вікенду. Так, а зараз ми ще підготували для вас сюжет з голівудських новин, з новин шоу-бізнесу. І тут також є мова про оголеність, знаєш, про відверті світлини. Мова йде у відомої голівудської акторки, виявляється, що є порох у порохівниці. 40-річна Лів Тайлер вразила своїм відвертим виглядом. Давайте ж подивимось на цей вигляд. 40-річна актриса Лів Тайлер, донька музиканта Стівена Тайлера, не часто ділиться із шанувальниками відвертими світлинами. Але нещодавно зірка розмістила фото, на яких вона позує у спідній білизні. «Будеш моїм Валентином», – підписала публікацію Лів. Відомо, що актриса знялася у фотосесії спеціально для топового бренду нижньої жіночої білизни. Шанувальників зірки захопив зовнішній вигляд актриси. У коментарях під фото можна знайти тисячі захоплених відгуків. «Ти справжня красуня, твій чоловік щасливець. Спасибі за такий подарунок, відмінні фото. Королева, просто неземна красуня». Ну що ж, я хочу сказати, що 40 років, ну вибачте мене, там пороху ви бачили скільки, в принципі. Що таке? І в 40 років, ні-ні-ні, я навпаки, ну не те, що захищаю. Хочу сказати, що Лів Тайлер, вона молодець, і 40 років – це взагалі лише початок життя, слухайте. Оцей час, можна, не знаю, да, ну не знаю, ну мені подобається Лів Тайлер, вона має прекрасний вигляд, слухай. Так, звісно, це так. Марин, ти також маєш прекрасний вигляд, ну серйозно. Можемо замість Лів Тайлер показати ще інстаграм-сторінку Марини Клин. Так, чекайте, чекайте. Зараз хакери доберуться до мого інстаграму. Ну, я ж кажу, в 40 років мати такий вигляд, ну, це прекрасно. Це добре, дійсно. І нам подобається, знаєш, і нам тішить око. І особливо, звісно, її шанувальникам. Ну, далі, у нас ще є також і міжнародні новини, які ми не можемо не проговорити з вами. Колишній президент США Барак Обама у своєму твіттері висловив співчуття через трагедію зі стріляниною, яка сталася у школі Паркленд, що у Флориді, і закликав законодавчо посилити контроль за обігом зброї. Цитую. «Ми сумуємо разом з Парклендом, але ми не безпорадні. Турбота про наших дітей – наш перший обов'язок. І поки ми не зможемо чесно сказати, що досить робимо, щоб захистити їх від зла, включаючи очікувані і здорові закони про контроль за зброєю, які хочуть більшість американців, нам доведеться змінюватися», – написав Барак Обама. І наголосив, власне, на тому, що треба змінювати позицію Трампу з приводу легалізації зброї в США. Ми пам'ятаємо, що коли була стрілянина у Лас-Вегасі, тоді Трамп сказав, що так, це трагедія, ми співчуваємо, але якось більш жорстким робити обіг зброї у американців не будемо.
Ну, знаєш, загалом, пам'ятаєш, ми говорили про те, що він засмучений, цей вбивця, він засмучений, у нього емоційна зломленість, яка... якась, ну, в принципі, співчувати через те, що він зробив, у нього емоційна зломленість, це абсолютно не зменшує його дій. І, ну, звісно, тим паче, що він мав цілий арсенал зброї. Отож він абсолютно легально її придбав. Отож ну, тобто, я розумію, що, можливо, там для самооборони можна придбати собі якусь зброю, так? Але арсенал зброї, цілий там... Навіщо він потрібен? Ну, це вже має викликати певні підозри. Далі йдемо, там, нашому фіналі. Далі йдемо, так. Віце-прем'єр Російської Федерації Дмитро Рогозін опублікував у Фейсбук фотографію екіпіровки російського солдата майбутнього вартістю 45 тисяч доларів. Концепція екіпіровки російського солдата, розробленої підприємством держкорпорації Ростех, виявилася дуже схожа на солдата з комп'ютерної гри Tom Clancy Ghost Recon Future Soldier. От ми зараз бачимо порівняння. Порівняли у соцмережах їх вигляд, і дійсно дуже схожий, так? Навіть вигляд, навіть певна графіка схожа. От саме так має виглядати російський солдат, тільки коли? Мабуть, не скоро, тому що це 45 тисяч доларів, уяви собі. Ну, та, на одного солдата. Ну, загалом, росіяни вже не вперше, та, беруть якісь образи з комп'ютерних ігор, для них це нормально, і це навіть в новинах видавали, що там щось з якогось або фільму, або з якоїсь гри, це з реальність видають, що це так. Ну, я, чесно кажучи, не вірю в це. Ну, що ми можемо зробити висновки? По-перше, навіть самі люди у соцмережах кажуть, що це, мабуть, не дуже скоро відбудеться. Почекати доведеться чорт зна скільки років, як написали, по-перше. Ага. А по-друге, ну, можемо робити висновок, що у російських військових, так, і ті, хто розробляє цю екіпіровку, не досить така сильна фантазія, тому що вони беруть ідеї з комп'ютерних ігор. Ну, добре, далі ще багато у нас важливих тем, і, зокрема, нагадаємо, що сьогодні стартує Мюнхенська конференція з безпеки. Будемо говорити наразі про неї, тому залишайтеся з нами, ми повернемось.